Ми продовжуємо наш ефір, шановні глядачі. І як я вже, власне, проанонсував, у нас в студії Тарас Яницький, заслужений артист України, представник прекрасної, відомої на всю Україну кобзарської родини Яницьких і викладач Національної академії Київського університету культури та мистецтва, кафедри бандури та кобзарського мистецтва. І ще, якщо можна зазначити, соліст ансамблю «Дніпро». Так, і соліст ансамблю «Дніпро», вибачте, я всіх регалій не пам'ятаю. Я дуже радий бачити вас в нашій студії. І хотілося б поговорити, власне, про сучасну українську музику. Наскільки от вона може у світі конкурувати з іншими, з іншою музикою, з іншими, скажімо так, з музикою інших мов, інших країн. Ну, а для початку, я думаю, що глядачам це буде цікаво, от, чим така от різниця від кобзи і бандури? Ви як фахівець викладаєте, знаєте всі відмінності буквально до кожної там струни, тому будь ласка. Ну, по-перше, хотілося б привітатися з нашими телеглядачами і сказати, що я дуже гордий тим, що я займаюся такою високою культурою, грою на бандурі. Історія інструменту надзвичайно глибока і досить серйозна і потужна. Більше ніж 600 років назад вже побудували в Україні такі інструменти, як кобза і старосвітська бандура. От, вони мали зовсім інший стрій, ніж та бандура, на якій я зараз граю. Сучасна бандура 20-го сторіччя, так. От, тому що в академічній бандурі хроматичний стрій, там діатонічний. І з багато різних інших принципів гри використовувалось. Наприклад, якщо це була кобза, так, то притискалось на грифі струни лівою рукою. Не тільки щипок був присутній, але й можна було як в гітарі, тільки без ладів. Як, швидше як скрипки притискали струни і таким чином використовувалися. В бандурі просто щипком, але в системою перекидки. Тобто, якщо отака невеличка так, кобза чи бандура, то гралась вона в вертикальному положенні. Ми вздовж себе тримаємо інструмент. Тобто вона розвивається з часом, як власне, звісно, і все в цьому світі, мабуть. Чому я надзвичайно радий, що і кобза, і старосвітська бандура, і сучасна бандура, вони паралельно своїми шляхами розвиваються. Тобто наші давні архаїчні інструменти не забуті, вони розвиваються, вони мають потужний такий розвиток. І, слава Богу, наш інструмент, ну, я маю на увазі, вони всі наші інструменти, але так, і сучасний інструмент бандура також може бути, от як ви спитали, на усіх площадках світу. І не тільки конкурувати, але й заявляти про себе, про свою глибинну культуру. Тому що, наприклад, на прикладі моєму, я вже побував в майже всіх країнах Європи. І ну, колосальне відкриття для себе несуть європейці, коли вони чують бандуру. Вони не розуміють, звідки лунають ці всі така, звуки. Так, 65 струн, уявіть собі, неповторний тембр. Мені здається, що бандура може, наприклад, зімітувати клавесин, гітару, арфу і багато інших інструментів, але жоден з них не зможе зімітувати бандуру. От. І цей неповторний красивий тембр, звісно, що в себе закохує серця і європейців, і американців. І, до речі, я нещодавно приїхав з конкурсу фестивалю, де став лауреатом. І, я вас вітаю. Так, він відбувався у Франції, це такий кращих арфістів світу. І організатори настільки були вражені на попередньому конкурсі, коли я відеороботи мабуть, так відсилав, так, то вони сказали, звісно, що давайте приїжджайте, бо я навіть не сподівався на відповідь. І цікаво. Так, і після цього прийшов ще один лист, що вони хочуть, щоб я відкрив всю цю подію, весь цей захід конкурс фестивалю, величезний. Там біля майже 200 людей, уявіть собі, зі всіх континентів приїхали. Прекрасно. От, і вони назвали бандуру найближчою сестрою арфи. Оце мені було приємно. І підняли український стяг. Прекрасно. Я думаю, що після тої події ми ще раз зустрінемося і якраз розповімо про це. А от, ну, десь, мабуть, так в уявленні, да, такі пересічної людини, це от кобза, це щось таке, да, ну, якби дуже архаїчно затиснути, да, оті сліпі там кобзарі, щось там, якісь такі думи там грали, щось таке, ну, доволі таке
плаксиве, там, чи, я знаю, негативне, так би мовити, як у нас все погано. Тобто, і я бачу, що це не так, тому що от ви розповідаєте про те, що бандура – це от такий доволі сучасний інструмент, і на ньому можна грати абсолютно сучасну музику. Будь-яку музику, головне якісно. Дійсно, ну, так, можна грати і класику, і авангард, і джаз, і блюз, і з поп-музикантами, і в рок-колективах бандура використовується, симфонічними оркестрами. Мені вдавалось, наприклад, у всіх жанрах використовувати бандуру, і навіть в театрі спілкуватись, таке ноу-хау мови актора, ну, як мови звуків з акторами, тобто на авансцені від початку до кінця бути і бути тим стрижнем вистави, знаєте, не просто десь на задворках там в ямі сидіти і щось там час від часу компонувати. От, але і по всім, так би мовити, по всій драматургії законів театру і відповідати, бути і конфліктом, і розв'язувати конфлікт. Тобто це дуже, дуже цікаво. Я вважаю, що бандура насправді зараз от в такому світовому масштабі робить одні з перших кроків дійсно в виявленні себе. Таку, як про такого. Прориву, так. Певно. А з приводу думбу, це дуже важливо. Я би хотів нашим слухачам сказати, що не зовсім це так плаксливо, як ви сказали, так? Власне, я бачу івеню російську, так би мовити, імперію і далі Радянський Союз, так, в тому, що вони все робили, щоб викоренити бандуристів, просто абсолютно викоренити, і щоб цієї культури взагалі не було. Що тоді не, але... не викладали хіба? Ну, в ті часи от не було. Ні, це, ну подивіться, всі царські укази на одне знищення не тільки мови, але й культури, і ну, страшні репресії були щодо кобзарів. Один Остап Вересай, зміг якось, так, якому цар подарував золоту табакерку і чисрівно, і це служило йому паспортом. Це не так багато кобзарів, котрі дійсно виняток, могли так собі вільно пересуватись. От, а власне, що я хотів сказати, що вже Радянський Союз, система Радянського Союзу розуміла, що боротись ну, неможливо, тому що і в 33-му, 34-му, знаєте, що відбувалось в Харкові, так, всіх кобзарів зібрали під таким позитивним гаслом об'єднання і так далі. І всіх вивезли і розстріляли. А пізніше радянська влада... Причому тут бандура? Так, чи Кобза там наразі? Ну, тому що в думах передавались всі історичні події. Насправді це дуже бойовий жанр. І він спонукав людей такий, не тільки до думок, але й до дій. І тому влада насправді боїться таких речей. Зрозуміло. І ще б хотів додати, що... думка головна була, що російська влада, власне, зрозуміла, що боротись з цим неможливо. І вони вирішили зробити такий, знаєте, як шарварщину, як щось неповноцінне, тобто дати розвиток. Примітивне так, таке. Але щось, так, подавати так, ніби це дійсно плакливе щось, ніби це недосконале, так, щоб дійсно ніби одним пальцем там кобзар веде і без очей. А насправді кобзарі мали свої цехи, вони володіли інструментом просто колосально. Вони могли на ринках збирались, так? Тобто переважно, було... і великого натовпу викликати чи сльозу котра... реально, так, так, чи гарну посмішку. Ну, могли просто як актори, володіли публікою, і була сильна школа в них. Тому це було, можна сказати, навіть професійне явище, а не просто аматорське. Зрозуміло. А от, до речі, скільки коштує сучасна бандура? Ви знаєте, вона не має ціну, вона безцінна не тому, що так в поетичному сенсі вона безцінна, а в буквальному сенсі, бо 25 років вже не випускаються бандури в Україні. Ну, просто не випускається, нове. Мається на увазі чернігівські. Слава Богу, у Львові львівський тип, там зовсім інакша форма, так, і інакша будова інструменту, і інший тембр, і тільки от у Львові випускається, і ще в Канаді інший також. Це ми дожилися, як то кажуть, що навіть так, не можемо Кобзу випустити. Київ, насправді, наша держава, я не знаю, ну, хотілося б, щоб вона займалася своєю культурою по-справжньому. Бо, ну, що це таке, що цехи, груби там на Італії роблять, розумієте? А ті майстри, їм вже зовсім мало лишилось, котрі знають, так, як зробити цей інструмент. І 25 років не виробляються інструменти. Тому студенти купують старі бандури і просто їх перероблюють, щоб вони мали класний звук, класно звучали і були дійсно конкурентними з іншими інструментами.
Да. А от, до речі, про студентів. Ви викладач в університеті, тобто курс є, черга стоїть, так би мовити, чи знову ж таки треба зацікавити? Це як з різними спеціальностями, це від народження залежить, від багатьох факторів. І раз на раз не приходиться. Наприклад, минулого року був сильний дуже конкурс, багато студентів було. Цього року трошки менше, але все-таки очікуємо, що народ підтягнеться, так би мовити, бо, знаєте, зараз, слава Богу, є така система, раніше такої не було, що можна хоч 5 заявок в різні вузи подати, так, і по бальній системі, якщо не поступив один вуз, то можеш запросто бути прийнятий в інший. А, до речі, а курс скільки становить? Ну, це ж не... Абсолютно 5 курсів, дуже серйозно, так, як і інші спеціальності. Ні, я маю на увазі кількість студентів, кількість людей. А, потік загальний? Так. Ну, біля 50 студентів. Ну так, бо це ж, як то кажуть, не та професія, щоб можна було там набирати тисячі людей. Це все-таки унікальна така. Так, і звичайно, це все-таки бюджет, талант і треба, держава не може собі дозволити так багато студентів мати. Пане Тарасе, от, власне, ви говорили про те, що от, про конкурси у Франції, і я знаю, що ви багато їздите з своїми виступами за кордон, ну так вам вдається, мабуть, талановиті, і дай Боже, щоб і дякую, подалі так було. От як в Європі все-таки от сприймається українська музика, звикли вони, чи для них це щось таке, от, ну якби невідоме, щось нове? От я, власне, веду до того, що, як я проанонсував на початку, як нам все-таки от зростати в цьому плані, щоб ми були, ну, якісь модні, я знаю, як сказати. Знаєте, щоб ми були модними, нам потрібна все-таки підтримка держави. Серйозно. Тому що от музиканти, ті, котрі пробиваються на Захід, не тільки в Європу, Америку, Канаду і Австралію, то це волонтери, такі духовні волонтери, ну, музиканти. Так, на свій, як то кажуть, ризик. От, в більшості мені приходиться організовувати самому концерти собі. От. Ніхто, звісно, ніким не займається, і культура насправді зараз на досить низькому рівні, мається на увазі державна. Так, державному так. рівні. А так, завдяки волонтерам, багато фестивалів відкривається. От, до речі, я нещодавно приїхав з чудового фестивалю, де виступав з ансамблем «Дніпро» в Шашорах. Це неподалік Коломиї. Так, так, ну, так, ну, просто неймовірної краси природа. І, так, звісно, що там зазвучить інструмент, ну, настільки природньо і так буде надзвичайно звучати. Надзвичайно красиво, так, як ніде, по-давньому, мабуть. Так. І таких фестивалів, зараз я їду в Володимир-Волинський через пару днів на День міста і на фестиваль. Також чудово. Плануються гастролі по Америці. От. Тобто інтерес є, але потрібно стукати, стукати, стукати і багато разів навіть зачинені двері. От. А от, до речі, Міністерство закордонних справ за кордоном допомагає хоч, ну, чесно якихось кажучи, елементарних ні. питаннях? Чесно кажучи, це ж, ні. Ну, це і ж... знаючи ситуацію, вони навіть не можуть отримувати не те, що якісь проекти, а реально навіть своїх підлеглих, тих, хто працює в цьому руслі. От, на жаль, економічна ситуація нашої країни не дуже весела. Не дозволяє. Ну, а все-таки, от, як сприймають за кордоном? Ну, от, ви, чудово. Я знаю, ви в Швейцарії були, виступали, там, ну, збирали так, кошти не, для бійців АТО, так, як волонтер. Ще кілька Німеччина, країн, Італія, Німеччина. Німеччина, Франція. Так. От це в основному українська громада, чи як от, знаєте, як цей коли, процес? Як коли, часом тільки місцева, іноді і місцева, і українська, а часом, якщо це, наприклад, концерти в церкві, от мені дуже подобається в українських церквах виступати на заході, тому що люди дуже, дуже важко працюють, і стомлені, і психологічно, і духовно їм дуже бракує української культури. І, звісно, коли після служби Божої можна почути бандуру, ну, надзвичайно такий ефект позитивний відбувається, що вони не хочуть відпускати. А от, знову ж таки, щодо такої певної моди, абсолютно без лапок, от ми, італійська музика, це і класична, я маю на увазі, там відомі тенори. І, наприклад, якщо брати в такому, ну, в світовому масштабі, це здебільшого, мабуть, це таки англійська, так, от співають пісні англійською. От щодо української є, ну, така якась ніша, от, що ми можемо сказати, от, да, ми займаємо там, ну, як
я там знаю, 5 чи може більше, 10%, і нас от слухають, нас сприймають. Ну от взяти той же приклад Океану Ельзи, адже його є фан-клуб, чи там наразі був ще до війни, от до цих подій на сході України, і в Росії, і в Білорусі, і там в інших країнах колишнього Радянського Союзу, і за кордоном. Тобто от ці процеси, наскільки вони, на ваш погляд, от, впливають, наскільки вони розвиваються, і можливо, що навпаки треба робити, додати, щоб українська музика звучала, пісня звучала. Ну, вплив, звичайно, колосальний, але знову ж таки все на волонтерських засадах і передусім наших українців. Розумієте, якщо не стукати в двері, ніхто з того боку не вийде до нас і не скаже: «О, ви такі красиві, давайте, давайте працюйте, і ми для вас відкриті». Насправді це дуже серйозна стратегічна робота. І так просто нічого не буває, і цю нішу треба досить серйозно і важкою працею заповнювати. І чому це так важко зараз? Тому що це тільки на такому волонтерському, так би мовити, русі. Це тільки індивідуальні особи це роблять. А так, щоб десь за кордоном, скільки я не був, я ніколи не бачив, щоб офіційно десь пропагувалася українська культура. Наприклад, російська, так? Вона пропагується на повну катушку. В них, звісно, є ресурси, але є і політична воля. Тому що всі знають такі бренди, як Большой театр, Петербургський, ну і так далі, не буду розповідати. А наших брендів, ну немає, ну що б такого сказати. Знаєте, Шевченко, футболіст колись, так далі. Поодинокі випадки, ті, хто ходять на концерти, розумієте? А я кажу про масштаб, щоб по телебаченню регулярно якісь включення були з України, чи якісь новини передавались, чи взагалі якийсь був окремий канал, котрий би міг будь-який європейець подивитися. Слава Богу, вже є Ukraine Today, от, але далеко не у всіх країнах. І знову ж таки на волонтерських засадах, наскільки я знаю, зроблений. От, і тому я тільки бачу зараз перспективу не в державі, а в кожному окремо українцю, щоб тобто він самі музиканти так, наполегливо не чекав ніякої помічі, а насправді шукав шляхи, і все-таки по досвіду можна реалізувати багато, багато цілей. Ну, а от фестивалі, певні там музичні фестивалі, конкурси, вони цьому сприяють? Чи там якась так, певна конкуренція абсолютно. Така? Ну, от в музичному що світі, там за лаштунками, скажімо, культурні так. люди, звісно, вони знають про нашу культуру. Угу. Слава Богу, вже і американці знають про Леонтовича, що Щедрик, що це не американська народна пісня, так? так. А давня українська пісня. І тобто такі поступово невеличкі зрушення йдуть. Ну, це приємно. А, скажімо так, на ваш погляд, от ви говорили про волонтерство, ну, що робити? А от, до речі, фестивалі, де перемогли наші, спочатку це була Руслана Лежичко з «Дикими танцями», тепер от наша кримчанка на Євробаченні. Ну, це ж все-таки позитивний момент, причому не такий великий, ну, не така велика відстань по часу пройшла, я маю на увазі. Я вже не кажу про те, що там займали ще інші місця, все-таки попадали там в десятку чи в двадцятку. От такий фестиваль, це ж все-таки він піднімає, ну, якби рівень. Звісно, звісно, але це треба розуміти, що це поп-культура, що це це або домогосподарки більшості дивляться за кордоном, так, або просто та молодь, котра займається поп-культурою. От, а в широкому загалі, ви маєте на увазі, якщо класику брати, так більш так, десь так. трошки. От, наприклад, французький канал Mezzo. Я, наприклад, навмисно підключив тільки ради одного каналу телебачення, щоб дивитися цей французький канал. Цілодобово показують найкращі приклади музики, балету. І ну, неймовірно цікаво. Вкрай рідко, ну, фактично не видно. Може, 1%, якщо є українських музикантів, то це добре буде. Розумієте? А от я вважаю, що тільки тоді буде справжній розвиток, коли на таких професійних каналах, які дивиться весь світ, така серйозна публіка, є перспектива тільки, коли держава буде якось намагатись підписати якісь контракти. Нам є що показати світу. Насправді, наші співаки, вони найкращі, наші скрипалі найкращі. Абсолютно тільки переконані. Мені дуже образливо. Часто я бачу афіші з українським прізвищем, відомими людьми, і написано «Швейцарія», «Німеччина», «Америка», знизу «Коваленко», там, наприклад, чи прізвища такі яскраво українські.
От, і ті держави підтримують українців, але вже вони представляють вже інший край, скажімо так. Ну, да, розумієте? Це безумовно, і, такий звісно, момент. Це така болісна ситуація. Ну що ж, будемо сподіватися все-таки на краще. І наостанок, тому що у нас буквально хвилина до завершення ефіру, от про цей конкурс, тобто про ваші плани подальші, щоб ми слідкували і, можливо, як то кажуть, часом наступного разу запросили, і ви вже розповіли. І ще додамо відео, тому що ну, без відео, як би сприймати от музику, трошки важкувато, мабуть. Так, знаходьте мене на Фейсбуці. Будемо знаходити, так. Так, але ну, це так, жартома. А насправді, от, повторюсь, ближчим часом, 31 числа, 31 Володимира Волинському буде. Це липня. Класний. Так, так, липня. Фестиваль дуже цікавий української музики. І далі в Америці буде дуже так гучно. От українські, американці, якщо так можна сказати, так, то вони надзвичайно багато роблять для нашої культури. Ну, напевно, бачите, кожен третій грає на бандурі для себе, але грає, вони мають капели і так далі. І вони мене запросили, щоб з ними попрацювати, зробити майстер-класи, концерти. І, звісно, що до Дня Незалежності у всіх містах, напевно, Америки буде святкуватись 25-річчя. Аж День Незалежності. І от на таких великих концертах також буду приймати участь. Ну щось, хай вам щастить. Дякую, що запросили, дуже приємно поділитись тим, чим займаємось. І будемо сподіватися, що все-таки українська музика і модернова, і академічна, і класична, і навіть попсова, що вона буде розвиватися у світі і додавати, тільки зростати. Звісно, в неї є дуже великі перспективи, тому що по красі вона не вступає жодній мелодії так світу. Абсолютно. Шановні глядачі, я сподіваюся дуже, що вам було цікаво почути про бандуру, про кобзу з вуст заслуженого артиста України, кобзаря Тараса Яницького. Я на цьому з вами прощаюся. До наступних зустрічей в ефірі.